Ну і що ж, друзі, ми знову разом із вами. 9:36 в Україні. Продовжується ранок на телеканалі М-Студіо. І, як ми і обіцяли, сьогодні у нас насичений на гостей ранок. Ми раді вітати у цій студії Юлію Давидову, прес-секретаря Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Доброго ранку. Доброго ранку. Ох, ми всі знаємо, що невдовзі, 16 вересня, лісівники відзначатимуть своє професійне свято. Професія, без якої, мені здається, збереження нашого лісу, збереження нашої природи неможливо. Розкажіть нам, будь ласка, трішки про важливість дійсно от цієї професії. Чим займаються лісівники? Лісівники займаються примноженням, лісорозведенням лісових багатств. І з самого малку вони вирощують від сіянця і саженця лісові, в лісових розсадниках дерева, які потім виростають могутніми і прикрашають нашу природу, наше Закарпаття. Праця лісівника в Закарпатті надзвичайно важлива, адже у нас найбільша лісистість в Україні і четверте місце ми займаємо серед лісистості в Європі. І праця лісівника – це лісівник – це людина, яка шанує, любить ліс, і вона постійно в лісі, вона вкладає душу в ліс. І з самого малку покоління ми лісівники – стараються, навчаються від самої лавки отакої шкільного лісництва і до майбутнього директора або начальника. Розкажіть, як ви потрапили в цю галузь, от чим вона вас привабила? Потрапила на посаду прес-секретаря. Постійно ходила в ліс з малку, у мене дідо був лісівником, але на Кавказі, і я постійно з ним гуляла, у мене були всякі гербарії, мікроскопи, ну от з такого все починалося, з малку я любила ліс, і фотографувала постійно ліс, просто собі для Фейсбука, для Інстаграма, потім просто це хобі перейшло в роботу і згодом вже отримала лісогосподарську освіту, вже лісовий господарник. От я переконана, що ви побували абсолютно у всіх лісах нашої області. Я вірю, що ви окремите щось, знаєте, таке, щоб улюблене містечко, навряд чи зможете, але все ж таки, от можливо, трішки нам розкажіть, де вам запам'яталося найбільше? Можливо, якісь дубові гаї на Тячівщині чи сосни на Рахівщині? От що особисто вам вподобає? Де себе почуваєте найкраще? Чи ліс – це байдуже, який головне? Ліс, да, ліс він енергетику заряджає. Не обов'язково, щоб він був смириковий ліс, або дубовий, буковий. Це взагалі така енергетика, це бомба. Ліс, от треба йти, заряджаєшся не в сірих буденностях, треба туди втікти і підніматися по горам, ходити, мандрувати, і тоді буде щастя, наверное, у всіх. Люди більше були щасливі і не такі озлоблені, якщо б частіше в ліс виходили. На пікніки, да, і всякі такі туристичні вилазки. От на Говерлі якраз ми піднімалися останні. А скільки разів взагалі були на Говерлі? На Говерлі перший раз піднялась, да. Але це вражаюче. От хотіла, точніше, от трошки розкажу так, що останніми роками йде ось таке ознайомлення лісівників з лісівниками. Тобто от такі виїзні різні конференції, коли збираються на якомусь одному лісництві представників всіх лісгоспів. Для чого це робиться? Тобто чи дійсно от колись люди просто мали свою сферу і там сиділи, нічого не знали, нічого не хотіли, а тепер от стараєтесь більше показати, можливо, що от окрім там смирикового лісу є ще й дубовий. Є й буки у нас на Закарпатті. Ну, і мішаний ліс. Все ж таки, не тільки просто по розподілу йде, що є смирека, є кедр, сосна кедрова. У нас сосна не росте. То таке тлумачення неправильно. Дубовий. Такі виїзні колеги – це переймання досвіду. Це лісівники наприклад, району бачать, як ведеться лісогосподарська робота в іншому, як розбудовуються лісові дороги, які також мають лісогосподарське та туристичне призначення, рекреаційні будиночки, мисливські, єгерська служба, як доглядає за лісом там лісокультурниці в лісових розсадниках. Це все мають бачити лісівники. Лісівнича галузь, я думаю, що всі журналісти і люди замітили, наша громадськість, що галузь стала більш відкритою. І ми відкриваємо ще більше. Тепер вся робота лісового господарства є у нас і в соціальних мережах, які найбільш активними, є і в Інстаграмі, Фейсбук.
І ми стараємося ще більше, як можна, за допомогою преси так само і розвивати і відкривати галузь. От я знаю точно, що от останнім часом і йде підгодівля активно тварин лісових, тобто десь через, можливо, природні умови, великий сніг чи інші тварини не здатні собі самі здобути їжу, і лісівники от організовують. Для яких тварин, як часто, можливо, якось по порам року більше роблять лісівники от таку справу? Єгерська служба завжди веде підготовку, і лісомисливські господарства, зокрема, і мисливські товариства, яким надано в користування мисливські угіддя. Це регулярно робилось. От якраз мій дідусь, він коли працював, він в заповіднику працював лісівником і в єгерській службі так само. І це велось постійно, просто не так воно показувалось людям, не презентувалось. Лісівники звикли просто робити свою роботу. А підгодовують вони тварин, вони заготовляють насіння, віники, закупають корми спеціально для оленів, для косуль. Потім вже в підгодівельні майданчики вони підсипають постійно корм. Тому що тваринкам треба ще жити теж, а взимку не так легко. Ось ця культура, таке лісництво, знаю, що передається і саме дітям з малку закладаєте ви їх. Розкажіть про ці от заходи зі школярами, можливо, є якісь у вас там гуртки, щось таке. Ну, наші гуртки – це шкільне лісництво, це такі маленькі дітки, що приходять спочатку зі школи і формуються вже до лісівника. Постійно шкільне лісництво, у нас понад 400 дітей в шкільних лісництвах, вони участвують в різних заходах, от, наприклад, там в мисливському фестивалі, який на Виноградівщині був, в День працівника лісу, який зараз буде на Берегівщині. І лісівники переходять з покоління в покоління, з діда-прадіда йде вже до сучасних часів. Ще хотіла запитатись, от дуже цікаво, от у суспільства просто укладено десь тут у голову, що лісівники займаються виключно от лісом, так що щоб там не було браконьєрів, щоб там був порядок. Але все ж таки, останнім часом лісівники активно розвивають і рекреаційні об'єкти, рекреаційні пункти. Тобто, чому почали орієнтуватися на це, і чому до цього не було от так активно, не розвивалося? Тому що насправді, от відчувається, коли людина заходить в ліс, я не на одному рекреаційному об'єкті побувала, який облаштували саме лісівники, і відразу відчувається, що це необхідно, тобто це така санкціонована точечка, де будь-хто може собі присісти абсолютно безкоштовно. Танки, смітники. Є багато, ну, Закарпаття – благодатний край, на кордоні 4 країн. І найбільше лісистість, як я вже говорила. І неможливо просто оминути це і не розвивати якраз рекреацію, туризм. І ми розбудовуємо рекреаційні майданчики. Да, вони, може, десь відрізняються там, наприклад. Вони, може, не такі недосконалі, як би хотілося, щоб як ляльковий будиночок був. Але все одно ми розвиваємо. У нас є багато цікавих таких локацій, куди може поїхати турист. І хто знає краще ліс, як не лісівник. Ну, я думаю, що це тільки початок. Тому що це наша така політика вже Закарпатську ОЛМГ розвивати напрямок туризму. От взагалі, що б рекомендували побачити закарпатцям? Можливо, багато хто десь не був з власного досвіду, з власних спостережень, щось відвідувало, цікаве бачила. Починати треба обов'язково з лісових розсадників, тому що не всі знають, що у нас вони є, ці ясли, звідки народжується ліс, а потім вже виростає великий, могутній ліс. Треба поїхати, я думаю, що обов'язково. Міжгірщина, далі Тячівщина, Горгани та Пішірка, заказник кедровий, там, де старовікові кедри ростуть. Звісно, що на Сивулю. Гуверла, я думаю, і Рахівщина, Піп Іван, да. Так, обов'язково. І мене особисто, от відвідуючи десь якісь лісництва, вразила Берегівщина, де були косулі. Так, тобто от, спілкування десь, от перебування десь із тваринами, воно також дуже розслабляє, тобто просто прийти, подивитися, помилуватися цими милими тваринами, яких не так багато у нашому регіоні, от на території якраз того лісництва я змогла, тому також раджу. Це від себе. Так, бачимо ще одну прекрасну річ на нашому столі. Розкажіть про неї. Юля в нас в студію принесла.
Ось. Це наша годівничка. От такі будуть годівнички розмальовуватись. Будуть прості, це вже розмальоване. Так само діти шкільних лісництв і разом з вчителями розмальовували годівнички, і вони потім розвішувались по області. Цього року ми вирішили не колотити годівнички, як того року було на День працівника лісу, а зробити готові, і щоб дітки розмальовували. Будуть екологічні фарби закуплені, і потім дітки зможуть забрати ці годівнички і вже привчатись змалку любити тваринок і птахів. Наскільки важливо це робити, наскільки важко птахам, зокрема, зимою десь знайти собі їжу, прожити цей період? Важко, вони ж не можуть піти в супермаркет і купити собі, і ніхто їм не принесе. Треба підгодувати якимось насінням, там горішками, такого, ну, сало підсипати, дуже синички люблять сало, коли їм вішаєш, вони дзьобають і так налітають навіть стайкою. Це, зокрема, ось таке заняття на зиму. Що ще цікавого планується? Планується багато різних локацій, таких більше зосереджено на дітей. Це буде і збирання дитячих будиночків, стільчиків. У нас є такі, от уже зробили ми макети спеціально, що буде будиночок розбиратись, він метр на метр десь приблизно і метр висотою. І потім дітки його будуть складати, щоб вони теж привчалися, як можна от робити собі хатку таку. Різні будуть сажати дерева. Потім фарфорові горщики можуть їх забрати. Також будуть шпаківні, будуть робити, теж розмальовувати, бити вже молоточком. Ну, різна концертна програма буде, і буде на запрошення нашої Закарпатської обласної державної адміністрації, обласної ради, буде виступати у нас Пономарьов. Ох! Що, да, це буде благодійний концерт. От, а ми ще, от, ми сказали про те, що 16 вересня ви відзначатимете своє професійне свято, але не сказали, де ти саме проходитиме. І от вже почули про Олександра Пономарьова, да, почули про заходи, так. Да, в Берегові буде в центрі міста, на площі Кошута, буде в 13:00 початок. Виступати, взагалі розпочнеться святкова програма лісівників, і гостем стане бархатний наш голос, оксамитовий голос країни Олександр Пономарьов. Я думаю, багато нового також дізнаються гості заходу про вашу діяльність, зокрема. От, вони ознайомляться з роботою лісівників, тому що можна буде буде поставлено 20 палаток, це тільки будуть лісові господарства виставляти свої палатки, які розповідатимуть про роботу лісівника. Там буде і маркування деревини, і чіпування, і шкурки різні, шишки, то, що дітки зможуть познайомитися з породами деревини, складом породи, різні. Дуже цікава, насичена програма, особливо для дітей, ну, для дорослих теж. І смакувати можна буде різними стравами, мисливськими і лісовими. Ну, цікавого буде, обов'язково треба приїжджати. Ви щороку вибираєте якусь іншу локацію. Да. В Ужгороді минулого року було. Тепер... За минулого в Хусті, а тепер Берегу. Вирішили, так. Да. Як ми робимо виїзні колеги, такі, що презентувати себе мають лісівники, так само і їздимо по різним містам кожен рік. Так. Ми в один момент просто хочемо задавати питання дуже, давай, дуже тобі багато. Даю. Хочу знати, що треба для того, щоб стати лісівником. Тобто ми почули, що в першу чергу бажання, але бажання. Все ж таки, якісь, можливо, особисті якості, там, наполегливість чи там стресостійкість і так далі, і так далі. Стресостійкість, так, особливо в останній час. Ну, то не то таке, то приходяще, уходяще. Але треба любити, любити свою роботу, як і будь-яку. Лісівник не може не любити ліс, і якщо він навіть заготовляє ліс, то він потім його відновлює. Це хибне тлумачення казати, оцей процес, що лісівники... Оцей процес багато хто не розуміє. Так, да, лісівники кажуть, що от рубають ліс. Я буквально от сьогодні їхала на роботу і до вас їхала, і кажуть, що тільки заготовляють. Я говорю, ну а як так може? От ми раніше сажали. А як раніше сажали? Якщо він часто сажає, то це вже проблема людини, яка не хоче долучатися до лісівників. У нас є акція «Майбутнє ліс у твоїх руках». Що весни і в деяких областях, навіть по Україні, це ще восени висаджується ліс. І казати, що тільки заготовляють, це неправильно. Лісівник як заготовляє, так і відновлює. Ліс такий же ж ресурс, як пшениця, тільки він не росте один рік, а росте 70-80 років, і тоді вже заготівля. Він просто пропаде. Всі хочуть сидіти на дерев'яних стільцях, і столи дерев'яні мати, ліжка, там, розчоски.
Але кажуть, що не треба рубати. Ну, це мода, між іншим, такий мейнстрім, набагато краще покритикувати, ніж прослідкувати десь за роботою і але побачити, якщо що все ж таки... Але якщо оглянутися навколо, то робота того ж лісоруба, яка прирівнюється до роботи шахтаря, це надзвичайно важка професія і небезпечна, а вона потрібна. Ну, тому що просто ліс пропаде і... Будемо жити пластикою, плавати пластикою. Щодо лісу, то якраз до пластику мене цікавить питання, наскільки з власних спостережень, також з роботи, наскільки ліси засмічені, людський фактор, от по Закарпаттю. Як цим боротися? Взагалі, також лісові пожежі, наскільки розумію, також величезна проблема. Ну, лісові пожежі не дуже величезна проблема. Того року це був саме підпал, це був підпал. 5,2 гектара за 17 рік було спалено лісу. А проблему є найбільше пластик якраз. Лісівники от розбудовують ті ж рекреаційні пункти, вони встановлюють спінтаки біля них. З проханням, з табличками, з інформаційними стендами, з закликами, будь ласка, не смітіть в лісі. Постійно лісівник щодня йде, лісогосподарник, в обхід лісовими угіддями. І доводиться прибирати ліс, ну, але просто це неможливо. Їх ще й за це штрафують. А так не має бути. Людина має якось свідомо вже піднімалася зараз на Говерлу. Ну, вже не так, слава Богу, багато сміття, раніше було більше. І постійно лісівник має збирати за людьми, ну, якась має бути совість. Ми встановлюємо камеру відеонагляду, встановлюємо ті ж інформаційні стенди з проханням не смітити, але все одно, на жаль, наші люди не настільки ще свідомі і йдуть смітити. Вони можуть повну пляшку донести до Бребенеску, до озера, а там її лишити. І все. Або інформаційний стенд же ж так само в костер взяти, кинути, розпалити. Це люди, які люблять природу, на хвилиночку пішли туди відпочити трохи, ну і відповідно, як відпочили, да, так все за собою залишили. Не треба цього робити, дбайте про свою природу. Ну а лісівники, я думаю, нам у цьому допомагати. Обов'язково. Так, в мене ще одне питання до вас. От якщо на засміщення все ж таки впливає людський фактор, то є також і природні вітрували. Нещодавно були, розкажіть про це трохи. Наскільки це проблемою є взагалі для лісництва, для лісової галузі? Ну, вітрували є скрізь, вони проходять просто останніми роками, це останніми десятиліттями. Весь Карпатський регіон, це і Закарпаття, і Івано-Франківщина, Львівщина, Словацька республіка, Чеська, у них проходять вітрували так само, як і в нас. І падають дерева, вони ламаються, і от Руслана, буквально приклад є, як вона по Гуцульському нацпарку їздила, Гуцульщина нацпарк їздила і казала, що це лісівники викорчували з дерева з корінням. Ну, якою треба мати силу, я не знаю, в який спортзал треба ходити і протеїни їсти, щоб так валити дерева. Да, це проблема, тому що йде всихання смереки, і вона послаблена і короїдом, і треба, да, ліс падає, його треба заготовляти, і його треба було забирати ще 15-20 років тому, а не зараз. І його треба за 3 місяці забрати, тому що короїдом він просто або кореневою губкою знищиться. І він навіть не на дрова перетвориться, і не на ділову деревину, а просто на труху. Дякую. А потім на цьому місці ж посадити здоровий ліс. Супер. Ось так і треба, до речі. Будемо потрохи прощатися. Ще раз дозвольте вас привітати з вашим професійним святом. Дякую. Я знаю, що ви вже професійний лісівник. Наснаги вам, терпіння, всього лише найкращого. Дбайте про наш ліс і дуже-дуже-дуже багато нервів. Я знаю, це вам знадобиться. І від вас наостанок, можливо, декілька слів для глядачів. І заодно можете ще саме запросити на свято, яке буде відбуватися, нагадати ще раз. Хочу і привітати своїх колег-лісівників з майбутнім святом. Побажати здоров'я, Божої благодаті, злагоди, наснаги, терпіння, бути відкритими ще більше. І добрих людей, хороших на шляху, на лісівничих тропах. Хочу всіх запросити на День працівника лісу. 16 числа він відбудеться в Берегові. Початок о 13:00. Всіх запрошуємо, будемо раді вас бачити. І для людей, для гостей, які прийдуть в зеленому, вони отримують приз. Ох, це те, що ми любимо. Друзі, давайте не сидіти вдома, вихідні наближаються. Тим більше, якщо є такий цікавий привід, є організований такий цікавий захід, гайда у Берегово. Ну і там можна, в принципі, більше дізнатися про роботу лісівників, як
яка останнім часом турбує місцеве населення. Так, а ми ж з Яною та і з вами немало дізналися в процесі в ході розмови. Дякуємо вам іще раз. Прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. Буквально за декілька хвилин традиційно повертаємось до вас.